Перелом основи черепа та забій головного мозку. Одесит приїхав по своїх товаришів до одного з розважальних закладів на вулиці Добровольського та став свідком конфлікту між ними та іноземцем. Чоловік вирішив допомогти друзям розібратися у суперечці, за що отримав від незнайомця удар в голову. Травма припала на скроні, рукояткою ножа чоловік пробив 28-річному потерпілому череп, що спричинило забій головного мозку. Кривник, одразу ж усвідомивши скоєне, втік з місця події. Проте довго переховуватися не довелось. За кілька годин поліцейські встановили особу 40-річного чоловіка та місце його перебування. Іноземця затримали у квартирі, яку він орендував, а з помешкання вилучили ймовірне знаряддя злочину та інші речові докази. Дії зловмисника кваліфіковані за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Згідно з санкцією статті, за скоєне йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Чоловік затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі дії тривають.